На декілька днів раніше, ніж зазвичай, провели пленарне засідання депутати міської ради. Причина – вагома. Потрібно було терміново затвердити проект щодо покращення доступу до індустріального промислового парку «Славута». Бо ж за день цей документ необхідно було подати на конкурс проєктів регіонального розвитку, які можуть реалізовуватись за рахунок коштів державного бюджету, отриманих від Європейського Союзу. Конкурсний відбір проєктів здійснює Міністерство регіонального розвитку, а переможці визначає конкурсна комісія. У Славуті є всі шанси поборотись за перемогу, стверджує міський голова, бо ж це один із найбільш серйозних і економічно вагомих проєктів. Всіляко підтримує славучан і навіть виступає ініціатором впровадження проєкту Хмельницька облдержадміністрація, бо це дасть змогу значно підвищити інвестиційну привабливість всього Хмельницького регіону. Славутська міська рада в даному разі виступає партнером. Загальна кошторисна вартість проєкту складає майже 31,5 мільйона гривень. З них 27 мільйонів припадає на будівництво під'їзного до індустріального парку шляху протяжністю майже 3 кілометри. Він має з'єднати північно-східну частину міста від вулиці Сагайдачного до автомобільної дороги Городище-Рівне-Старокостянтинів. Згідно проєкту, передбачається також створення центру місцевого економічного розвитку. На пленарному засіданні проєкт знайшов цілковиту підтримку у депутатів, які розуміють, що в разі його реалізації Славута отримає додатковий потенційний шанс до економічного зростання. Поза тим, склад депутатського корпусу зазнав деяких змін. В зв'язку зі зміною місця проживання Павло Стінський достроково склав повноваження депутата міської ради, а його місце заступив однопартієць з радикальної партії, наступний за черговістю кандидат у виборчому списку Олександр Гебалюк. Міський голова та депутати привітали нового колегу, і всі голосування проходили вже за його участі. На сесії узгоджено було проголосовано внесення змін до міського бюджету. А питання, навколо якого певний час тривали відкриті і кулуарні дискусії щодо встановлення надбавки за вислугу років та премії міському голові, підтримане за мінусом 3 депутатів. Депутатському корпусу вдалося досягти консенсусу попередньо на погоджувальній раді та депутатських комісіях, тому на пленарному засіданні це питання більше не дискутувалось. Депутати погодились, що у відповідності до норм закону і за результатами роботи міський голова отримуватиме щомісячну надбавку 30% до посадового окладу та 50% премії, але все в межах фонду заробітної плати та видатків, затверджених міською радою. На пленарному засіданні депутати прийняли також рішення про нагородження відзнакою Славутської міської ради за заслуги перед славучанами Григорія Петровського, керівника підприємства «Аквародус». Підприємство, яке наступного місяця відзначатиме своє 15-річчя, яке впродовж всіх цих років надавало робочі місця десяткам славучан, а міський бюджет поповнювало значними відрахуваннями. Серед іншого, погодили депутати проведення конкурсу на визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів. Також ними були внесені зміни до програми підтримки ОСББ, а програма підтримки творчих ініціатив у мистецькій сфері була затверджена на наступні 4 роки. Також депутати дозволили міськводоканалу скористатися кредитним лімітом. За словами міського голови, така практика є поширеною і прогресивною та дає можливість підприємствам утримувати фінансову стабільність. Затвердили депутати опис та форми посвідчення помічника-консультанта депутата міської ради. А ось питання щодо реорганізації міських бібліотек та злиття їх з районною і створення на базі районної централізованої бібліотечної системи бібліотечно-культурного та інформаційно-дозвіллєвого комплексу було перенесено на наступне засідання. Районна рада на той час не встигла отримати від проєктантів кошторису робіт із реконструкції приміщення. В Різному міський голова подякував усім за участь в проведенні святкових заходів до Дня міста, поінформував про бюджетні перспективи наступного року та акцентував увагу на зміни у процедурі призначення субсидій.